Італія оголосила, що не впустить у свій порт судно з врятованими мігрантами. Судно «Акваріус», яким керують благодійні організації «Сосмілітарені» і «Лікарі без кордонів», минулого тижня врятувало 141 мігранта біля берегів Лівії. Людей підібрали з човнів під час двох окремих рятувальних операцій. Тепер судно залишається в міжнародних водах між Італією і Мальтою. Я буду на «Акваріусі» следующие 6,5 месяцев, но эти люди не заслужили такого. Их нужно как можно скорее высадить на берег, чтобы они могли получить медицинскую помощь. Здесь есть люди, которые во время путешествия были ранены, есть больные. Им нужно попасть в медицинские учреждения на суше. Влада Італії каже, що мігрантів повинна прийняти інша європейська країна. Зараз Єврокомісія веде переговори з декількома державами блоку, щоб вирішити проблему. Італія і Мальта недавно закрили свої порти для суден благодійних організацій, які рятують мігрантів у морі. Через це більшість таких кораблів більше не патрулюють води біля Лівійського узбережжя. Мігранти також дедалі більш неохоче перебираються на великі судна гуманітарних організацій. Ось один із прикладів. У неділю «Акваріус» виявив у Середземному морі дерев'яний човен із 9 чоловіками і 2 підлітками на борту. Це були туністи, які хотіли доплести до італійського острова Лампедуза. Вони відмовилися пересідати в судно. Взявши їжу і рятувальні жилети, вони рушили далі. Пізніше стало відомо, що їх підібрала берегова охорона Італії. Тепер їх найімовірніше депортують на батьківщину. На початку міграційної кризи значна частина біженців вирушила через море у Грецію. Однак пізніше, завдяки угоді ЄС з Туреччиною, людей туди стало прибувати набагато менше. Натомість новою гарячою точкою стала Італія. Загалом з 2014 року до італійських берегів прибуло понад 650 тисяч мігрантів. Ірак уклав договір із британською компанією «Петрофак» на будівництво нафтопереробного заводу на родовище «Меджнун». Про це повідомив голова державної нафтової компанії «Басра Ойл». Ірак підписав контракт з «Петрофак» на $369 мільйонів. Согласно нему, на гигантском месторождении «Меджнун» построят установку по подготовке нефти. «Меджнун» – одне з найбільших у світі родовищ. Передбачається, що воно містить близько 38 мільярдів барелів нафти. Наразі тут виробляють 230 тисяч барелів на добу. Після будівництва додаткової нафтопереробної установки обсяг збільшиться до 450 тисяч барелів. Як очікується, будівництво нової станції займе 2 роки. Одночасно на родовищі планують пробурити 80 нових свердловин. На це влада оголосить тендер. Варто зазначити, що в червні з «Меджнуна» пішла британсько-нідерландська нафтогазова компанія Royal Dutch Shell. Її місце зайняла державна Basra Oil. Міністерство економічного розвитку і торгівлі планує юридично закріпити мінімальну швидкість інтернету, якщо для розвитку всіх видів технологій залучаються державні кошти. Про це повідомив перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів. За його словами, у відомстві очікують, що такі кроки збільшать кількість підключень до фіксованого широкосмугового доступу з 5 до 19 мільйонів користувачів. Також міністерство планує провести моніторинг стану розвитку широкосмугового доступу в інтернет в Україні та стимулювати залучення приватних інвестицій у розвиток інтернету для установ освіти, охорони здоров'я та соціальної інфраструктури. Серед будинків одного з центральних районів Мельбурна сховався ось цей не зовсім звичайний супермаркет. У ньому немає цінників. Ідея в тому, щоб вирішити кризис вокруг пищових відходів. Дослівно назва цього місця перекладається як «магазин нестачі». Проект придумали власники мережі веганських ресторанів у Мельбурні та Сіднеї. Його мета проста – відвідувачі можуть брати будь-які товари і платити за них стільки, скільки можуть. Продукти – це переважно овочі і фрукти з нетоварним виглядом. Звичайні супермаркети такі викидають. Мы хотели, чтобы у людей была возможность получать фрукты и овощи, которые им сложнее всего купить, если у них финансовые трудности. Є також хліб. Його надають місцеві пекарні, які теж часто позбуваються несвіжих залишків. Я большой поклонник этой идеи. Мы выбрасываем просто невероятное количество еды. В последний год мы очень хотели выбрасывать меньше еды. Втім, на думку експертів, щоб змінити ситуацію, таких магазинів потрібно відкривати десятки. В Австралії ежегодно вибрасують продуктів питання на $14,5 мільярдів.
половина від цієї цифри – їжа, яку викидають у смітник кінцеві споживачі. Організатори безкоштовного магазину сподіваються, що такі проекти змусять людей переглянути своє ставлення до продуктів.